Від села до села крокує свято дружби і єднання – День села. Кожен із днів села, що проходить цими літніми днями в селах Попівської громади, має свою родзинку, свій неповторний колорит. Кущани День села відсвяткували в надзвичайно теплій, щирій і піднесеній атмосфері на створеній власноруч креативній галявині біля будинку культури. Вся велика територія була наповнена фотозонами, виставками в народному стилі. Щирою, задушевною народною піснею зустрічали жіночки з фольклорного колективу своїх односельців. Вечірня ясна зоря, а тім садочку стоїть дівчина, та й не заручена вона. А тім садочку стоїть дівчина, та й не заручена вона. Сумна, чом не весела, чом не співають солов'ї, а може тяжко, та й на сердейку, що я женюся на другій, а може тяжко, та й на сердейку, що я женюся на що я женюся, сам добре знаю, що ти для мене молода, а любов нашу, любов гарячу, нехай знесе бистра вода. А любов нашу, любов гарячу, нехай знесе бистра вода. Не для того я тебе любила, щоб ту любов знесла вода. А для того я тебе любила, щоб ти був мія, я твоя. А для того я тебе любила, щоб ти був мія, я твоя. Хліб святий, до свята знов печеться. Хлібом сіллю ми гостей зустрічаємо. І у нас на святі всіх вітаємо. Даруємо хліб на рушнику. І ніби між серцями сонце сходить. Таке ясне, неначе згода між двох людей і між народів. Слово надається сільському голові Попівської сільської ради Боярчуку Анатолію Васильовичу. Шановні кущани, шановні гості, запрошені, дуже приємно сьогодні знаходитись спільно з вами в нашому з вами населеному пункті. Перш за все, дозвольте мені привітати вас сьогоднішнім таким прекрасним церковним святом, яблучним спасом. Також сьогодні День села і, звісно, 30-та річниця незалежності нашої рідної неньки України. Користуючись нагодою, хочеться подякувати керівникам підприємств, які займаються землеробством на території колишньої Кузьківської ради. Це товариство «Батьківщина» Сергій Соловей, товариство «Біолак» Тетяна Тихоновна, товариство «ЮНЕК», які також не стоять осторонь своєї території. Велике їм за це шана і подяка, і дай Боже, щоб далі, як можна більше, вони працювали і розвивали нашу громаду. Святом всіх вас, ваших рідних, здоров'я, щастя, радості, миру, добра, всього самого найкращого. Хай Господь оберігає вас і ваші родини. До нас на свято завітали представники ТОВ «Біолад» – Ледовська Ірина Сергіївна, Гузєва Світлана Петрівна, Курилов Олег Сергійович. Слово має Гузєва Світлана Петрівна. Колектив ТОВ «Біолад» на чолі із директором Федоренко Тетяною Тихонівною вітає вас з подвійним святом, оскільки сьогодні велике церковне свято Спас і вашим Днем села. Бажаємо вам всім міцного здоров'я, миру, добробуту у ваших сім'ях, щоб все було гаразд, а в вашому селу
розвитку та процвітання. І від нас, вашій громаді, ми не з пустими руками, а своїми смаколиками. На цьому наші приємності не закінчуються. Від адміністрації ТОВ «Біолад» отримує форму футбольну ваша команда «Сейм». Так що бажаю вам тільки перемог і гарних вболівальників. Сьогодні на святі також присутні представники ПСП «Злагода Український аграрний холдинг». І представниця вітає діток, які в цьому році йдуть до першого класу і дарує для них набори першокласників. Ми запрошуємо до нас Пархоменко Олександра, Стриженка Артема, Демитко Маргариту, Копайло Євгенію, Гур'янова Іллю, Бульбак Дарину, Рибалко Вероніку. Жива краса душею, що не любить крику, єднати землю й небеса. Закотилось сонце тихо та й за небо край, і розсипалось по небу зоряне намисто, і про мене, мій миленький, лагідно згадай, і найпершу зустріч пригадай. Сонце й місяць, день і нічка зоряний, ходімо всі дороги і тривоги, разом ми пройдем, бо на Україні ми живем. Україна моя, Україна моя, синє небо і жовте колосся, сили діти твої, а ти наша земля, так і з давніх давен повелося. Україна моя, Україна моя, це Поділля, Дніпро і Карпати. Ти для кожного з нас найсвятіша земля, ти для кожного з нас рідна мати. І нехай летять століття і пливуть віки, розгорнули долі крила разом ми з тобою, роз'єднати нас не ж можуть довгі роки, як могутні берега ріки. Ми з тобою, наче два світи, сонце і місяць, день і нічка зоряний, ходімо всі дороги і тривоги, разом ми пройдем, бо на Україні ми живем. Я пишаюсь рідним краєм, виноградом, садом, гаєм, людьми рідної землі, хто мав паростки малі. Я пишаюсь краєм рідним, хочу бути його гідним, оберегом родоводу нашого народу. Не повернулися на рідний свій поріг, до батьківської лагідної хати, а полягли на дорогій землі, щоб землю нашу захищати. Давайте ж ми з вами вшануємо героїв загиблих у Другій світовій війні пошаною хвилиною мовчання. Право покладу.
покласти квіти до меморіалу слави надається молодому поколінню нашого села. На сьогоднішній день у селі Раки проживає єдиний ветеран Другої світової війни – Дзюба Іван Степанович. Ми бажаємо йому здоров'я і щоб столітній ювілей відсвяткувати не тільки в родинному колі з дітьми, онуками, правнуками, а й в такому великому і дружному колі, як сьогодні. Від нас вам подяка велика і щира за працю невтомну, щоденні турботи. Нехай не болять вам натружені руки, шанують вас діти і люблять онуки. На святі вшановували та вручали подарунки наймолодшим і найстаршим жителям села, багатодітним родинам, матерям-героїням, працівникам соціальної сфери, поштового відділення, медикам, педагогам і вихователям, продавцям, іменинникам, ровесникам незалежності України, спортсменам. Згадали добрими словами воїнів-афганців, учасників АТО, ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. Позитивні емоції дарували глядачам-аматори сцени Кузьківського сільського будинку культури філії. Вітати вас хочу, хай сонця промінчик в оселю війде, хай родяться яблука кожного літа, а лихо й біда вашу хату мине. Свято Спаса прийнято зустрічати яблуками і медом. І саме в цей день в народі прийнято вітати людей, які своїм захопленням обрали таку справу, як бджільництво. Дорогі наші пасічники, вітаємо вас і бажаємо побільше меду у ваші вулики. Для вас танцюють наймолодші учасники танцювального колективу «Намистинки» зі своїм танцем «Бджілка». Вітайте їх! Жужужу маленькі крила, наче чорника вікрила.
святковому столі. Гей-гей, всякого добра. Там родина збирається, там весела пісня лється, там щебече дітвора.
біда, Івана кров залила. Сусід з хати вибігає, летить у контору, мерщій дзвонить до району, викликає скору. А сусідка до сусідки, а та бігом далі, поки в селі розвиділо, то всі усе знали. А тим часом Іван проснувся, протер пухлі очі, чує, в церкві дзвони дзвонять, хтось мер цієї ночі. І випив розсолу з якоїсь білетки. А тут в хату забігає племінник з гулеткою. Вибачайте, дядьку Іване. Та ні, каже тато, якраз роблять на вас гроба. Треба мірки взняти. Ото було в селі сміху, як стріли Івана. Та найбільше цим раділи колгоспні фірмани. Бо вінка ще не купили, а гроші зложили. Тож випили добре за Івана, ще й йому налили. У ліфт пхались відчайдушно перті пасажири. Той з велосипедом, той із псом, сумками чотири. Степан квапився додому на ковер дев'ятий, бо наївся він горох. Горох давав знаки. Ще й до того випив пива, два по два бокали. Тож йшли із середини тривожні сигнали. Раптом, як у нас частенько буває, що якась юрза-мурза світло вимикає. Загальмував лів зненацька посеред дороги. Степан стиснув, мов обручем, свій живіт і ноги. В ліфті пахло перегаром, ну хтось віз оселеці, в когось серці закололо, в когось попереці. Степан думав, поперек серце дурниця, от зараз як бахне його дробівниця. А тут ще й стара матрьона на весь ліфт кричала, чия є натура за Порошенка не голосувала. Степан хотів її вдарити чи на пальці стати, та боявся навіть слово з трьох літер сказати. А тут це дує, розпирає, ще й помпує. Степан мовчить і до старту секунди рахує. А тут хтось велосипеда крутнув, наче крана, і той велосипед дуже сильно притиснув Степана. Хоч і був Степан твердим зроду, але таки здався. На поверсі здавалося, що ліфт розірвався. А головне, що у ліфті не могли збагнути, хто це вчинив так підступно і як далі бути. Степан кричав: «То пес! То пес!» А пес вив, аж клявся, що він ще перед під'їздом відсалютувався. Може, все це і виглядає непристойно трохи, але хай той про це знає, хто струм вимикає. Yeah.
Для маленьких учасників свята було організоване окреме цікаве і насичене дозвілля. Просто неба проходило народне гуляння, де всі бажаючі мали змогу посмакувати смачним кулішем та рибною юшкою.